Для кохання не існує перешкод. Якщо день реєстрації шлюбу співпав з періодом карантину, вас все одно одружать. Проте церемонія пройде з обмеженою кількістю гостей, а молодята мають одягти маски. Поцілунки у масках, а поряд лише рідні. Так, 31 березня брали шлюб родини Грибуків. Молодята розповідають, до останнього не вірили, що вдасться розписатися під час карантину. Ну, і діло в тому, що є якісь речі і більше любові, і більше, ніж просто там якісь відповідальності адміністративні. Тому ми і не взираємо на це все, і через і Господа, і нашого рішили бути тут сьогодні. Місті. Тим паче, що сказали, що можна не переносити, бо ми думали теж, що не зможемо розписатися саме сьогодні. Але сказали, що можна, а ми тільки раді, ми тільки за, тільки швидше. Ну, тільки найрідніші з нами і все, як інакше. Я не думаю, що будемо прям святкувати, просто, можливо, так само в обмеженій кількості в родині, нас привітають, просто разом посидимо. Головне разом, Конечно, так. Це, тому що треба переживати за своїх рідних. Наречена каже, головне – безпека, тому до РАХСу всі прийшли в масках. А на самій церемонії були присутні лише 8 гостей. Ну, тому що це, перш за все, відповідальність наша і за наших рідних, щоб їх не заразити, і за один одного. Якщо ми хочемо зараз разом бути, а не в різних лікарнях, наприклад, або в різних палатах, то краще бути вже в масці. У відділі державної реєстрації актів цивільного стану пояснюють, під час карантину продовжують одружувати. Проте є певні умови. А ось ті, хто ще не подав заявку на реєстрацію шлюбу, можуть це зробити онлайн. Подружні пари, які подали заяви до 13 березня 2020 року, реєстрація буде проводитися до 13.04.2020 року. Тобто в нас подано більше 200 заяв на таку реєстрацію. Вона не відміняється. Заяви, які подані, вони будуть реалізовані і задоволені. І реалізовано право кожної подружньої пари щодо реєстрації шлюбу у нас в області. Якщо заява подана на реєстрацію шлюбу до 13 березня і попадає в період карантину, надається можливість бути присутнім молодятам і не більше 8 гостей. Зрозуміло, що загальні правила встановлені для всіх щодо використання масок, рукавичок, але якщо в гостей цього немає, ніхто не вправе відмовити в реєстрації. Трошки змінився формат для подачі заяв на державну реєстрацію шлюбів. Зокрема, розширено можливість для громадян подавати шляхом онлайн, зокрема, через веб-портал звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану із дотриманням строків, встановлених Сімейним кодексом України.